Етнохата «Барвінка» у Коломийському закладі дошкільної освіти номер 5 «Барвінок» відкрили народознавчу кімнату. Збирали експонати кілька років силами педагогів і батьків. Надалі етнохату використовуватимуть не лише як музей, а ще й кабінет для проведення цікавих занять та майстер-класів для дошкільнят. Ми малята барвінчата, України онучата, кожну мить, кожну хвилину будемо дбати про країну, будемо труднощі дарати і пісні гарні співати. Вихованка закладу дошкільної освіти номер 5 Романка розповідає віршик, який підготувала спеціально для важливого у садочку свята – відкриття народознавчої кімнати «Етнохата Барвінка». Ідея цього проєкту зародила ще в 2017-му, пригадує завідувачка 5-го садочка Леся Іванишин. Відтоді вихователі спільно з батьками та дітками збирали експонати, готували для них описи, різноманітні дидактичні матеріали. Усе це в комплексі дозволить не просто проводити у народознавчій кімнаті екскурсії, а перетворить цю світлицю на повноцінний кабінет для занять із дошкільнятами. Хата зроблена для того, щоб розвивати в дітей повагу до України, до українського рідного, до патріотизму, до традицій наших українських. Леся Іванишин продовжує у етнохаті 8 тематичних осередків. В одному зібрано традиційний одяг, інші представляють побут українців, рослинний світ Карпат, мистецтво різьбярства, писанкарства, вишивки. Є ляльки-мотанки та експозиції, присвячені Коломиї і героям Майдану. І в цій хаті зібрано і давні речі, старовинні українські і сучасні українські, адже українська мудрість гласить, що без минулого немає майбутнього. Такі народознавчі кімнати вже працюють у кількох коломийських садках, розповідає очільник управління освіти міської ради Любомир Бордун. І результат роботи таких етносвітлиць неабиякий – це виховання дітей у любові до України. Ось такі музеї народознавства – це дуже добре, тому що ми з маличку прививаємо любов до свого рідного, національного. Дітки тут не тільки дізнаються про наші традиції, звичаї, але ще й стають справжніми патріотами своєї країни. І хоч створили етнохату, силами педагогів та батьків представники управління освіти завітали на відкриття народознавчої світлиці з подарунковим сертифікатом на придбання аудіосистеми. Це дуже гарна ідея, дуже гарний проект, якому діти зможуть повчитися українознавства, долучитися до витоків нашої української культури, особливо хати, берегині роду. Відкриття народознавчої кімнати – це лише початок великого проєкту «Етнохата Барвінка», який працюватиме у закладі ще не один рік. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.